Директор однієї з агрофірм Запорізького району Олександр каже, минулого тижня скосили жито, нині збирають ріпак. Прогнози в цьому році трошечки будуть менші, ніж по прошлому року, тому що не було погодних умов з осені і весна була без дощів. Але ви бачите, Україна буде з маслом. Під час жнив працівники підприємства працюють винятково у захисному спорядженні, бронежилетах та шоломах. Механізатор агрофірми каже, на території було 4 потрапляння ворожих ракет. 2 з них збили сили протиповітряної оборони. Звісно, страшно. Ну, але працювати виходите? Ну, а куди діватися? Солдат – своя робота, у нас своя. Комусь треба її убирати і сіяти. Ну, як? Спочатку ми посіяли, тепер ми убираємо. Аби оперативно реагувати на потенційну небезпеку, на території підприємства діє добровільна пожежна дружина. Ми створили цю команду дуже просто. Бажаючі люди молодого віку, які можуть бути енергійними, сказали, да, ми це можемо робити. Спостережні пости стоять на більш масових полях. Якщо вони бачать дим або бачать те, що може там привести до пожежі, вони відразу телефонують мені як відповідальному, я піднімаю команду. Півтора року у складі добровільної пожежної дружини Віталій каже, під час жнив команда завжди на поготові. Якщо нам тільки дзвонять або телефонують на робочий телефон, ми повинні одразу одягти екіпіровку, сісти в машину і видвинутися на місце. Буває якийсь дим десь за горизонтом, ми одразу туди їдемо. Це палять люди, які не розуміють, що під час жниви не треба це робити, тому що це небезпечно, як і для полів, так і для самого села. Ну, ми завжди туди їздимо. Палять траву, так? Палять траву, сміття в подвір'ях, а воно ж не видно. 13 липня рятувальники разом із співробітниками навчально-методичного центру цивільного захисту розгорнули пересувний консультаційний пункт. Там аграріям розповіли, як діяти у разі виявлення підозрілих предметів та як надати першу долікарську допомогу. На превеликий жаль, на території області вже виникло 11 пожеж на хлібних ланах і загальна площа пошкодженого вогнем складає 116 гектар. Для того, аби убезпечити комбайнерів, ми звертаємося до керівників сільгоспідприємств з проханням забезпечити елементарними засобами захисту – це бронежилети, каски тих комбайнерів, які виходять на хлібні лани. Загалом у Запорізькому районі планують зібрати зернових із майже 91 тисячі 408 гектарів угідь. Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.